Я минулого тижня на Чернігівщині був в сім'ї Наталі Шовкун, у якої 5 дітей. Козелецький район Чернігівської області. Одна корова і ні копійки державної підтримки. Ні на сепаратор, ні на доїльну установку, ні на охолоджувальну установку, ні копійки держава нічого не дає. Натомість хочуть заборонити продаж молока і продаж м'яса, довівши людей, щоб вони взагалі збулися корів. А потім до нас будуть завозити пальму олію, бадяжити і травити всяким імпортним хламом. Тому ми добиваємося дотації, державну підтримку на тваринництво, щоб наші діти бачили корів не в музеї, а вживу. Ми пропонуємо, щоб не роздерибанили нашу землю, прийняти зміни до Конституції і закріпити землю за фермерами. Законопроект 6236, щоб основою аграрного устрою України було фермерське господарство. Ми добиваємося, щоб парламент прийняв закон 8326 про успадкування землі фермерами. Є в них земля, щоб не переоформляли, а щоб приходила в спадок. І законопроект 3871 про заборону пальмової олії. Щоб діти наші їли якісні молочні продукти, а не бодягу, якою травлять, хтось заробляє на бариші, а українці потім працюють на аптеку і на лікарню, лікуючись після тієї грьобаної пальмової олії.